Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні, 2 травня 2024 року, наш міксер планетарний Генріха НКМ 6278. Ми вже два за місяць зробили. Відео я не вспів знімати. Зараз спробуємо, друзі. Зараз я включу міксер. Ну що, продовжуємо. Включаємо міксер. Наша машинка запрацювала. Пішов заміс тіста. А з тіста будуть пасочки. Ми спекли перві пасочки, вони в нас трошки перепеклися, можу так сказати. Чорненькі. Він сам себе планує. Сам додає міксер скорості і убавляє сам. Працює, потім додає. Я навіть не думав, що він буде додавати сам. Наша машинка працює. Ну що, нам треба додавати, мабуть, муки. Я зараз... Все таке цікаво працює наш міксер. Вроді включили маленьку швидкість. Він працює, потім додає сам швидкість. Бачите? Добавив. Потихеньку, круто. Це б забава. Ну, хорошо вимісує тісто. Ну, звісно, без того, що треба поправляти по тому, по бокам. Ну, працює хорошо. Міксер планетарний Генріха НКМ 6278. Бірюзового кольору. Бренд Німеччини. Прикольно, да, друзі? Ну, напевно, я буду закінчувати зйомку міксера. І буду зараз виключати, жіночку жувати, хай перевіряє тісто. Ну що ж, додавили мукички, додавили ізюму і продовжуємо працювати. І хай працює. Бачите, він сам додає. Скорость. Швидкість сам додає, сам убавляє. Міксер планетарний Генріха НКМ 6278. НКМ 6278. В ньому 1300 ватт. Ну, це я надіюсь, дорогі друзі, буде і отчотний, як працює наш міксер. А то він стояв і ніколи йому попрацювати було. Тихенько працює, мені подобається. Ну, тістечко почти готове. Зараз буду жінку приглашати, хай перевіряє тісто.
Ну все, дорогі друзі, на цьому я буду, мабуть, завершати свій ролик, відеоогляд нашого, як працює наш міксер планетарний Генріха НКМ 6278 бірюзового кольору. Пока-пока, дорогі друзі. Міксер бірюзовий. Працює. Добавим скорості. Да. Ти можна ще добавити. Ну, добав ще. Хай масла є. Ну, ще ж не того. Так працює наш міксер. Я довго не буду ролик знімати. Тому що треба пекти пасачки. Добавити скорості ще. І пішов. На один почти вже все винісив. Трошки уменьшив, мабуть, да? Угу. Чекай так. Виключив. Викупив дітей. Ага, зараз. Ладно. Міксер працює. Чаша на 6,2 літра. Воно вже почти готове. Виключай. Зараз будемо виключати. Тісточко, тісто готове. Ну що, дорогі друзі, я вам скажу про міксер планетарний НКМ 6278. Працює він добре, вимішує хорошо, працює тихо. Нам нравиться. І ми не жалкуємо, що купили саме цей міксер Генріха НКМ 6278. А це пасочки – результат його роботи. Гарний міксер, я вам скажу. Так. Чаша 6,5 літра. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап, Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.